Нагадаємо, для виконання ремонту військовий корабель зайшов до Миколаївського суднобудівного заводу на початку квітня. За 4 місяці були виконані наступні роботи – дефектація та відновлення зовнішньої обшивки та конструкції корпусу, ремонт гвинтостернового пристрою, донно-забортної арматури, цистерн трубопроводів, системи головного двигуна, електромеханічної системи тощо. Сьогодні ракетний катер «Прилуки» відправився до свого постійного місця дислокації.